трошки про підготовку матеріалів та структури. Наприклад, у нас існує ось такий ізометричний проєкт «Наша кімната», яку ми моделювали попереднього разу. І наша мета після того, як ми її змоделювали, надати відповідних матеріалів. Ну, по-перше, ми встановили камеру та маємо змогу дивитись цієї камери, перемикатись до ізометричного режиму для того, щоб більш схоже на оригінал ось це було. Та нам з вами потрібно, якщо матеріалів буде декілька або забагато, для того, щоб розробити структуру під час підготовки матеріалів, ми будемо використовувати всі можливості редактора матеріалів. А отже, перемикаючись. По-перше, ми з вами, оскільки домовились працювати у внутрішніх ресурсах 3D Max, для того, щоб не встановлювати зовнішні системи візуалізації, ми будемо працювати самим, мабуть, простим чином. Тобто у нас використовується ArtRender, ну трохи згодом ми, мабуть, будемо використовувати ActiveShade режим у реальному часі для того, щоб ось тут це все налаштовувати. По-перше, щоб не заплутати в наших матеріалах, відкриємо редактор матеріалів, натиснувши кнопочку M на клавіатурі, і розробимо ось тут декілька видових екранів. Наприклад, створимо для наших стін вкладинку, що буде містити матеріали, які ми будемо встановлювати до ось цих конструкцій підтримуючи. Тобто у нас є проміжок між фронтальною поверхнею стін, є окремий матеріал, який накладається на самі стіни та на підлогу. Ну і якийсь надпис, який можливо розробляти за допомогою текстур або просто використовуючи тривимірний текст. Отже, у нас є проміжний матеріал. Ну, ми будемо користуватись фізичними матеріалами. Цей проміжний матеріал, середній, нехай буде назва middle. Далі, у нас є стіни, тобто walls. У нас є підлога, тобто floor. Якщо я не помиляюсь, 1, 2, 3. Три матеріали. Ну, трохи згодом, якщо я щось не додав, ми ще туди будемо додавати. Отже, створимо ще нову вкладинку. Де ми будемо зберігати наші меблі, тобто матеріали для меблів. Ми бачимо, що наші ось ці дивани, вони містять однаковий тип матеріалу, тобто якісь диванчики. Окремий матеріал міститься для столу. А ще що у нас є? Ось цей шкафчик. Шкафчик, мабуть, буде складатись із двох матеріалів. Матеріал якийсь, наприклад, деревина чи пластик, та матеріал, який у нас... Чомусь я не так назвав. Матеріал, що буде містити металеву поверхню для нашого дрота. Далі, мабуть, усі елементи меблів ми надали. І у нас є специфічні дрібні частини. Ну,
що вони будуть містити. Для картини існує ось така рамка. Це у нас рамка для зображення. Існує само зображення. Нехай буде картинка у картинці. Далі у нас існує скільки цих зображень, стільки буде цих картинок. 1, 2, 3, 4. Тобто у нас ось це здублюються матеріали 4 рази. Ми їх назовемо відповідним чином, щоб не заплутатись. Це була перша картинка, друга, третя та четверта. Тобто ми плануємо наші матеріали для того, щоб потім одразу використовувати. Так, з картинами ми визначились. Далі у нас є якісь ось тут елементи чашки. Ну, нехай там якась чашка перша та чашка друга. Я шрифтом дублюю. Так, у нас існує книга. Книга буде складатись з двох елементів. Тобто наша обкладинка. Обгортаюча сторона, та у нас середня сторона, можливо це зробити з двох матеріалів, можливо було і з одного матеріалу. Існують якісь елементи, якщо я не помиляюсь, ну трохи згодом ми їх надамо. І у нас, мабуть, ми повертаємось до нашої конструкції. Ось тут існує оконна рама. Це у нас окремий матеріал. Та у нас буде існувати ще один матеріал. Взагалі-то можливо дублювати. Це ось тут у нас два скла. Тобто верхнє скло, та нижнє скло. Для того, щоб все коректно відображалось, я використав латиницею назви наших матеріалів для того, щоб за потреби ви мали змогу оперувати цим. Під час розробки, наприклад, для того, щоб простіше працювати було, ми, по-перше, зберегли відмальовану нашу кімнату. Далі ми зробимо ще одну копію з матеріалами, підготованими. Ці матеріали нам потрібно буде розташувати на об'єкти, до яких вони призначені. Отже, я обрав цей матеріал. Далі ми, якщо я не помиляюсь, якусь текстурну розкладку розробляли на ці об'єкти. Нам потрібно виділити, я перемикнусь до звичайного режиму для того, щоб мені було простіше працювати. Ми виділяємо ці елементи. Чому так виділяється? Тому що у нас активовано у режимі виділення Select by Angle 45 градусів. А це наш middle матеріал. Можливо подивитись, якого кольору він взагалі тут існує. Це якийсь темний колір. Ми можемо одразу спробувати цей темний колір підібрати
та встановити. Далі, налаштування цього кольору ми трохи пізніше будемо робити. Наступний матеріал – це стіни, які на нас дивляться. Ось цей матеріал ми назначаємо до виділеного об'єкту. Далі ми перемикаємось до обрання. А так, пробачте, а вже ж тільки стіни нам потрібно обрати. Та назначити цей матеріал до стін. Ну, що він там містить? Ну, якусь текстуру містить світло. Ми її трохи згодом налаштуємо. Далі, у нас існує підлога. Вже ми обираємо нашу підлогу та назначаємо цей матеріал на підлогу. Ну, оскільки ми бачимо, як ця підлога виглядає, ми приблизно знаємо, з чого її можливо зібрати. Для того, щоб не користуватись текстурами, ми можемо знайти так, наші карти базові. Можливо використовувати або чекер, або, я не бачу, мабуть, тайлз. Тайлова текстура, тайлова карта, яка генерується, вона є процедурна. Ось ми її додаємо до базового кольору і отримуємо ось таку текстуру. Ну, для того, щоб бачити, як це буде виглядати на об'єктах, нехай це буде бокс, тому що у нас це поверхня пласка. Відповідно, ось тут нам потрібно буде налаштовувати, ну, ми будемо налаштовувати за матеріалами, мабуть, спробуємо це зменшити два рази, нашу повторювану текстуру, щоб вона була близька до оригіналу. Ну, мабуть, щось на кшталт ось такого. Ось таким чином. Ну, приблизно текстура вже існує. Кольори, ну, навіть кольори, близькі до того, що ми прагнули. Далі, у нас Window Frame. Фрамуги, які потрібно буде виділити. Виділити. Ну, тут трохи складно це буде виділити. Наприклад, зробимо наступне. Перейдемо до вигляду згори та спробуємо ось таким чином виділити. Так, пробачте, by angle потрібно вимкнути. Так, і backface теж потрібно вимкнути. Ось це ми виділимо, а все інше зайве ми приберемо з виділення. Так, подивимось, що тут є зайвим. Зайвим – це наші ось ці елементи і ось ці елементи. Ну, нас цікавить тільки ось цей вигляд. Тобто, назначаємо це рами наші віконні. Є. Далі. У нас існує два скла. Ось це скло у нас це верхнє скло. Так. І є наступне. Так. Потрібно надати матеріал до виділеного об'єкту. І це скло, це в нас нижнє скло. Отже, матеріали ми з вами назначили. Далі, дрібні частини, це у нас наші дивани. Наші дивани, вони містять
мабуть, однакові матеріали. Матеріали ми назначимо, якийсь колір теж коричневатий, якийсь такий сіренький. Мабуть, нехай буде. А для того об'єкта теж той самий матеріал, якщо я не помиляюсь. А, ні, матеріал трохи не такий, але трохи згодом ми змінимо його. Так, назначили. Далі, у нас існує що? Стол. У нас існує стол, ось він. Назначаємо відповідний матеріал, він ближче до світлого якогось кольору. Ось щось на кшталт такого. Далі. У нас існує шелф. Тобто це якісь перекладини наших шкафчиків. Ось ці елементи. А скільки це у нас що? Це у нас група. Ми відкриємо групу та беремо ці елементи. Ці елементи, ну, мені здалося, що вони зроблені з деревини. А вже ж вони можуть бути зроблені і з пластику. Кріплення. Кріплення – це металеве кріплення. Ось матеріал металевий. Назначили, закриваємо групу. Обидва матеріали. Далі. Далі у нас наступна вкладинка, що містить дрібні частини. Це у нас фрейм. Тобто рамка наших ось цих зображень. Як тут працювати? Обираю ось цю. Так, стоп. А чому в мене вона не обирається? Так, чомусь. О, обирається. Так, обрали цей елемент. Та скористаємось командою Select Invert, щоб обрати фрейм. Наприклад, ось такий. Далі. Це ми до виділеного назначили. Ну, оскільки у нас цей матеріал однаковий, ми будемо використовувати цю команду Select Invert та надавати цього матеріалу нашим рамкам. Так, ми надаємо матеріалу. І у нас остання наша рамка існує. Це ось ця рамка. Ми теж обираємо Ctrl-I і надаємо матеріалу. Виходимо з режимів ізоляції. Ці рамки повинні бути якихось темних кольорів. Ну, можливо, одразу трохи затемнити це, щоб ми щось, якусь різницю між цим бачили. Ось. А далі, наступна частина матеріалів, вона містить зображення першої рамки. Ну, нехай перша буде велика. Тобто, обрали цю рамку, і тут буде зображення перше. Надали нібито. Так спрацювало. Далі, нехай це буде друга рамка. Тобто друге зображення. Це у нас третє зображення. І у нас ще ось тут існує остання наша четверте зображення, яке ми згодом туди встановимо. Ось таким
наприклад, чином. Далі. У нас з вами матеріал для чашечок. Чашечок чи якісь кувшини, це, мабуть. Кувшин перший. Кувшин другий, та можливо, це, якщо я не помиляюсь, мабуть, це один і той ж матеріал. Ну, ми на всяк випадок для нього теж зробили окремий матеріал. І у нас ще існує книжка, яку ми розподілили на дві частини. Це у нас, наприклад, середня частина. Це обкладинка. Отже, у нас це обкладинка. А це цей перепліт або середня частина. Ось таким чином ми налаштували два матеріали, які у нас там існують. Ну, здебільшого ми назначили вже ці матеріали до наших об'єктів, а і нам тільки потрібно зробити текстурування, тобто підготувати ці матеріали. А під час підготовки матеріалу бажано використовувати, наприклад, Active Shape, тобто режим реального часу. Ну, його можливо спробувати відтворювати. Так, ми трохи тут посунемо. Це, наприклад, це вигляд з камери. Одно з цих вікон можливо переключити на режим нашого Active Shade. Так, а чому Арнольд? Using Arnold чомусь. Чо я? Так, пробачте, ми збиралися використовувати Art Render під час текстурування. Чомусь він перемкнувся в мене до Арнольда. Ось, Active Shade. І ми будемо використовувати так, вигляд приблизно ось такий вигляд має наша кімната у рендері реального часу. Чому вона такий вигляд має? Ну, по-перше, у нас з вами немає джерел освітлення ніяких. І це ми трохи з вами, мабуть, усунемо. Яким чином? Ну, встановимо якесь джерело освітлення. Стокове, використовуючи, наприклад, наше сонечко, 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 яке кудись там буде світити. Ось таким чином. Це сонечко можливо регулювати, або ми можемо регулювати дещо інше. Натискаємо 8, та ось тут є експозиція глобальна, для того, щоб ми мали змогу робити це зображення світліше або темніше. Ну, можливо регулювати експозицію фізичної камери, якщо ми будемо вигляд з камери відтворювати. Або відтворювати цю експозицію завдяки глобальному значенню. Ну, наприклад, щось на кшталт ось такого нас здебільшого цікавить. Що ми бачимо? По-перше, ми бачимо безліч відбитків там, де вони не повинні бути.
За умовчанням ми додавали фізичні матеріали. У фізичних матеріалах ми вже з лекційних курсів знаємо, що є параметр голосіності кожного з цих матеріалів. Параметр голосіності або roughness, шорсткість. Він за умовченням на позиції 0. Позиція 0, вона вказує на те, що цей матеріал буде дзеркаліти, відбитки робити. Наприклад, що це за матеріал? Перестінок. Ніяких відбитків на ньому не, не потрібно бути. Отже, ми встановили, але чогось дивне, що згори у нас ні, цей матеріал такий, мабуть, тому що ми дуже висвітлили, нам потрібно його робити більш темним. Так, трохи згодом ми це теж налаштуємо. Мабуть, трошки потрібно зменшити це висвітлення. Ось приблизно на кшталт такого. Далі, наступний матеріал. Стіни. Теж вони не повинні дзеркалити, якщо я не помиляюсь, це матові поверхні. Тобто roughness ставимо на одиницю, вони вже не дзеркалять. Якщо ми подивимось на зірець, так. Далі, поверхні на полу, наприклад, ось тут. Ну, повинні вони дзеркалити чи ні? Цей параметр ми встановимо навпіл. Ну, тобто, щоб деякі елементи у нас були. Меблі, а вже ж вони, мабуть, не повинні дзеркалити, матова поверхня. Меблі у нас розташовані ось тут, в фурнітурі. Ми з вами обираємо теж одиниці. Ось таким чином ми надали відповідних налаштувань. Стіл теж має здебільшого матову поверхню і він не повинен віддзеркалювати. А ось таким чином ми потрошки надаємо матеріалам реалістичності, дивлячись на наш озірець. Ось ці поверхні зображень, ну, можливо їм надавати дзеркальності, тому що, можливо, там є якесь скло, яке встановлено. Для того, щоб додатково не розробляти матеріал скла, ми можемо імітувати цю наявність за допомогою ось цих відбитків. Тобто це, можливо, не змінювати на матову поверхню та оставити таким, яка вона у нас була. Дрібні елементи, ну, тобто у нас є книги, це поверхня буккот, обкладинка, якщо я не помиляюсь, вона там якогось красного або червоного кольору. Отже, ми можемо надати цей колір одразу ж. Наприклад, щось на кшталт ось такого. Більш матової поверхні надаємо. Трохи ми його, мабуть, зробимо темнішим. Та у нас існує ще проміжок
проміжок. Нехай він міститиме щось на кшталт ось такої поверхні. Отже, якщо ми будемо іздалі на це дивитись, можливо, якось ось так воно буде виглядати. Поїхали далі. У нас існує два глечика. Що я не помиляюсь, наші глечики. Ага, ось вони. Подивимось бібліотеку пресетів, тобто налаштованих матеріалів. З чого може бути наш глечик? Ну, нехай один з цих глечиків буде із прозорого матеріалу скло Solid Geometry. Прозорість 100% Transparency. Глибина, на жаль, тут не задана. Ну, нехай буде 2. Так, 2 мало, мабуть, 6 спробуємо сантиметрів надати. Та колір цього скла. Ну, це не зовсім колір. У нас ось тут Transparency. Transparency. Можливо, надати трохи інакшого кольору та подивитись, чи нас таке влаштовує. Під час розробки цих елементів, ну, можливо, ще ми трохи тут подивимось, я здублюю. Стоп. Це мені дублювати не потрібно. У нас була обран матеріал. Так, я чомусь. А, ось цей матеріал. Я його здублюю, щоб ми побачили ще інші типи скла. Та додам до цього об'єкту. Тобто є тонкостінне скло, ось таке. Thin Geometry. І ми маємо змогу теж тут подивитись, що буде, якщо ми надамо тонкостінному матеріалу інший колір. Ми побачимо зміну кольору. Якщо використовувати матеріал не тонкостінний, а попередній Solid Geometry, який ми використовували, то матеріал буде непрозорий. Ну і останній глечик у нас, наприклад, з бібліотеки ми оберемо неметалеві поверхні, або кераміку, або пластик. Ну, нехай це буде кераміка. Ну, взагалі, не дуже що зміниться. Напівматова поверхня, не прозора, а яка трохи буде відбивати промені світла. Ось таким чином ми надали ці елементи. У нас є віконна рама. Ось тут, якщо я не помиляюсь, воно щось на кшталт якогось пластика, дуже східного до того, який ми розробляли. Повертаємось до констракшенів, шукаємо наші віконні рами. Window Frame. Ось вона. Та починаємо її налаштовувати. По-перше, це матове покриття здебільшого. По-друге, це у нас колір, який ми будемо використовувати.
Нехай ось такий. Але цьому кольору ми трошки спробуємо надати текстури якоїсь. Яким чином ми це зробимо? У нас існує ось тут. Які процедурні можливості? Повторювані або не повторювані? Ну, спробуємо, наприклад, використовувати noise. Noise, і ми надамо цього нойзу до параметра бампа, тобто шорсткості поверхні. Для того, щоб на поверхні у нас були ось такі плями. Ну, їх можливо регулювати самим цим регулятором нойзу для того, щоб згладжувати або генерувати інші розміри. Ну, зараз розмір ми трохи зменшимо, щоб це поверхня була більш рифлена. Або можливо навпаки збільшити цей розмір, щоб надавати відповідні поверхні. Ну, ми щось на кшталт ось такого будемо використовувати для того, щоб ця поверхня якось тут красивіше відбивалася. Отже, пластикова поверхня ось такої структури була трошки відтворена. І у нас існує ось тут скло. Верхня та нижня. Ну, ви взагалі-то зараз вже і так бачите відбитки цих елементів, завдяки тому, що ці поверхні були глянцеві. Але це можливо налаштовувати більш детально для того, щоб ми отримали відповідні матеріали. Так, подивимось, що на підлозі можливо ще доналаштовувати. Доналаштовуємо наступне. Ось тут ми теж зробимо трошки бампу. Додамо сюди теж цей елемент в якості карти бампу для того, щоб ось тут ці прорізи були більш чіткими. Та в налаштуваннях бампу можливо збільшити це значення. Ну, спробуємо збільшити до одиниці та подивитись, чи буде якісь зміни. Ну, тут взагалі максимальне значення у нас яке? Максимальне значення 10. Ага. Ну, трошечки ми це розробимо. Сам бамп, він поділяється на карту бампа та охоплюючу карту бампа. Можливо, це теж налаштовувати, але прорахунок буде складнішим в нашому випадку, оскільки це віддалене зображення, налаштовувати ці елементи, мабуть, не дуже вдала ідея. Для того, щоб отримати швидше наш рендер, ми скористаємось інакшими елементами. Так, у нас на задньому плані існує що? У нас існує ось ці полки. Полки можливо обирати або з якоїсь деревини,
або з якогось пластика. Ну, нехай це буде пластик. Обираємо пластик та обираємо його колір. Ну, ми обирали бібліотеку, тому дуже. Налаштовувати це не будемо. Окремо оберемо відповідний колір. Подивимось, як цей колір виглядає. Якщо він нам приблизно відповідає дійсності. Поки що ми з бібліотеки пластику обрали цей матеріал і далі поки що налаштовувати не будемо. Далі металева поверхня. Металеві поверхні у нас є ось тут деякі вигляди металевих поверхень, там щось теж у нас є металеві поверхні, сільвери або polished gold. Ну, наприклад, у нас є алюміній, пробачте. Але цей алюміній ми можемо його колір спробувати змінювати для того, щоб надати теж відповідних приблизно однакових кольорів. Чому я користуюсь матеріалом з бібліотеки? Тому що там відбиття від променів табліки налаштоване близько до матеріалів, які нам потрібні, до металевих поверхонь. Отже, ця етажерка нами була більш-менш налаштована. Так, стіл у нас містить або пластикова поверхня, або деревина. Ну, у нас і те, і інше тут існує. Матовий пластик, наприклад, але білого кольору. Ну, або світлого, якогось світлого кольору, який наближається до білого. Отже, брали пластик та просто змінили колір цього пластику. Неналаштовані матеріали. А у нас повинно існувати ще зображення, яке ми підготували. Якщо ми будемо дивитись ось сюди, ну, а вже ж, можливо, було матеріалами це теж розробити. Але ми скористаємось інакшим методом. Просто підготуємо в фотошопі відповідну текстуру, щоб. Ну, якщо цю текстуру не підготовлювати, для того, щоб ось тут розроблювати наші матеріали, нам потрібно буде цю поверхню поділити і додати ще один додатковий матеріал. Ну, взагалі-то, ну, а чому б ні? Давайте так і розробимо. Ну, це не дуже вдалий режим, але нам тоді не буде потрібно користуватись, наприклад, фотошопом. А ось ми обрали цей матеріал. Це зображення окремо у нас першої картинки. Так, це ще у нас фурнітура. Ні, не фурнітура, мабуть. А, де ми містили картинки? Це фізична картинка, ось така, да? Перше ми її назначаємо туди. А ось цей простір повинен бути тоді, використовуючи інший матеріал. Фізичний матеріал. Це просто білий простір. Навколо назначили та обрали цей білий колір. Встановили.
І нам потрібно, мабуть, буде обробляти кожен з цих елементів таким чином. Далі нам потрібно просто буде встановити сюди зображення. Зображення, яке зображення? Зображення когось, з ким ми намагаємось працювати. Так, тобто відкриємо редактор матеріалів. У нас перше зображення, наша ось, пікчера номер 1. Що, я не помиляюсь? Так, я не помиляюсь. А отже, ми відкриємо перелік наших зображень. Зараз я спробую знайти. Мабуть, скористаємось тими зображеннями, що взагалі у нас існують в сучасних методах дизайну. Там є ось така директорія, яку ми завантажимо, що містить зображення відомої нам усім людини. Відкриємо це зображення. Так, а куди я? А, завантаження, так. Це зображення ми будемо використовувати. Ось, звичайно, наше фото, яке ми встановлюємо до Base Color. Тобто у нас були ось такі фотографії, ми їх будемо використовувати. Ось це зображення там було додано. За потреби ми можемо налаштовувати розмір цього зображення, ну, можливо, текстурою це налаштовувати, змінити розмір за вертикалью та за горизонталью, наприклад, або обмежити те, що буде ось тут відтворюватись за допомогою команди круп. Тут можливо обмежити те, що буде виводитись, натиснувши кнопку Apply. Ось таким чином. Ну, тоді нам не потрібно тут змінювати масштаб цього зображення. Тобто або масштабуванням, або кропом, тобто відкиданням зайвого, ви маєте змогу налаштовувати відповідне зображення. Далі ми скористаємось тим самим прийомом і тут, використовуючи команду Insert, та обираючи ось ці елементи і надаючи їм відповідно ось цього білого простору. Ну, ми зараз розробимо цей білий простір на всіх зображеннях для того, щоб не марнувати згодом цей час. Ось, наприклад, таким чином. А далі це ми виділимо та білий колір надамо. Це ми з вами розробили. Туди потрібно просто втілити далі зображення. Далі у нас існує ще на задньому плані ось цей елемент, що містить фото. Ну, він, як ми бачимо,
ніякої рамки не потребує взагалі. Тому останнє четверте зображення ми можемо одразу налаштувати. Ось, бравши відповідне, наприклад, у нас ось є ще одна фото, ми її туди просто встановимо. Та використаємо ось тут таку частину, яка буде відтворюватись. Пробачте, я промахнувся, бажав ось цей елемент схватити. Ось, застосували. Що це таке? Так, ось. І отримали відповідне зображення. Ось воно. Або, якщо нам потрібно тільки фізіономію там мати, обрали цю фізіономію нашої Джоконди. Подивились, як це виглядає у реальному часі, можливо, це вибачати. Ось. Нас влаштувало, наприклад. А далі ми повертаємось до загального вигляду для того, щоб побачити, як ось тут буде налаштовано останні два зображення. Останні два зображення. Ну, ми туди щось додамо. Так, у нас є ось тут. Друге зображення є горизонтальне, отже, я обираю тут горизонтальне зображення якесь і додаю до Base Color. Стоп, це ж третє, пробачте. Горизонтально у нас третє зображення. Ось воно. Знизу невеличке, але горизонтальне. А і у нас є ще вертикальне зображення. Ну, мабуть, я скористаюсь тим самим попереднім зображенням нашої Джоконди. Ось. І оскільки воно є вертикальному, воно нас влаштовує. Тобто у нас ця папка містить одно вертикальне та горизонтальне зображення, які ми розташували в наших картинах. А нам потрібно буде на останок налаштувати відбитки. Ну, я це зберегу в якості третього варіанта з налаштованими, здебільшого, непрозорими матеріалами. Ми ще не долаштували трохи текстури на наших диванах. Текстури на наших диванах можливо спробувати розробити теж процедурно. Так, зараз ми знайдемо, по-перше, матеріал. Нашого дивана. Ось він такий. З чого його можливо розробляти? Ну, можна спробувати стайлів. Якщо ось ці тайли, але ми їх, мабуть, подивимось. Як ми можемо їх налаштовувати? Ну, тут форма цих тайлів. Спробуємо кольори змінити, надати приблизно ось такої форми, зменшити там, розробивши ось таку структуру.
яка буде містити білий колір та чорний колір, та надати до нашого бенду, бампу, пробачте, щоб подивитись, чи буде ця текстура вдала. Ну, ми тут можемо збільшувати чи зменшувати цю текстурування. Так, це дуже, бачите, шахматка велика, але ми бачимо, що це воно працює. То взагалі, тричі зменшимо цей матеріал, цю шахматку, та спробуємо посилити саме значення цього бенду, бамбу. Чогось до мене прицепився цей бенд. Тобто ми розробляємо якусь шорстку поверхню. Розробляємо більш коричневатий матеріал якийсь. Та надаємо ось приблизно такої текстури. Ну, вже ми щось бачимо. А вже ж це, що ми бачимо, це не повноякісне зображення. Це можливо розглядати як щось на кшталт чорнового рендеру. Для того, щоб отримати зображення, що буде містити потрібну якість, нам вже ж потрібно буде налаштувати Production Render, ось тут. Обрати розміри зображення, встановити якість ближче до хая, та встановити також, мабуть, режим фільтрації шуму зайвого. Якщо ось це розробити, після того, як ми перейдемо до процесу візуалізації, цей процес може тривати навіть декілька годин, якщо у вас використовується не дуже потужна система, наприклад. Ну, ми бачимо, що я тут трохи помилився, забув про те, що потрібно налаштувати освітлення, та забув про те, що потрібно сам ракурс було налаштувати. І ви бачите, що цей процес, ну, дійсно буде тривати протягом 40 десь хвилин. Для того, щоб отримати якість з відповідними розмірами 1920x1080, нам потрібно буде зачекати десь півгодини. Не налаштовані джерела освітлення та тіні, які падають з основного джерела освітлення, яке невдало в мене розташовано. Тобто сонце не з того ракурсу воно взагалі зараз є. І ми трохи згодом подивимось, як налаштувати сонце, сонечко інакше, щоб воно не засвітлювало наші об'єкти і елементи. А ось ці шуми, що ви бачите наприкінці системи зменшення шумів, будуть видалені. А також ви побачите, що ось ця текстура, яку я відтворив повторювано, нам потрібно, мабуть, її ще трошки зменшити, тому що дуже великі ці камірки, які ми бачимо на цих елементах. А вже ж простіше було скористуватись звичайною текстурою.
знайти в інтернеті якусь велюрову поверхню для цих елементів та тощо, та використовувати її. А ось ці рамки, ну, більш вдало у нас вийшли. А стіл, він, на жаль, засвітлений. Нам потрібно буде це теж налаштовувати джерела освітлення. Ну, я бачу, що час у нас трошки збігає. Трохи згодом ми продовжимо працю над доведенням та рендером вже ізометричним, після того, як окремо поговоримо про джерела освітлення, їх встановлення та таке інше. Ну, а на сьогодні я вам дякую за увагу, нехай вам щастить, на все добре, до побачення.